Доброго дня! Сьогодні у нас книжкова ілюстрація, тому ми намалюємо персонажа з мультика «Райан і останній дракон». І намалюємо саме дракона. Беремо звичайний аркуш паперу. Я буду використовувати кольорові олівці, тому акварельний аркуш нам не потрібен. Я розгортаю аркуш вертикально, тому що у нас композиція буде продовжена. Такий дракон-змій має вийти в нас. Тому, дивіться, для полегшення сприйняття пропорцій, я знайду ідеальну середину. Приблизно середина аркуша в нас буде ось тут по горизонталі і приблизно ось тут по вертикалі. Такий хрестик, помітку зроблю, щоб ви розуміли, які у нас пропорції. Якщо від центру до верхньої ділянки аркуша поділити навпіл, серединка буде приблизно ось тут. У мене трішки не вміщається верхній край аркуша, щоб ви розуміли, що ось це не край в нас, трішки ще продовження є. Тому середина верхньої ділянки приблизно ось тут. Тут так само від центру до низу нижнього краю. Якщо знайти середину, буде вона приблизно ось тут. Коли малюєте будь-яку ілюстрацію, бажано, щоб основні наші контурні силуетні ось ділянки не співпадали з краєм. Тобто якась частина або обличчя, мордочки, хвостика не має йти в дотик, або обрізатися, або краще, щоб була відстань. А ще композиційно вигідно, щоб знизу від нашого персонажа або нашої ілюстрації було ось тут до краю більше місця, а зверху трішки менше. Поїхали. З чого ми починаємо? З голови. В нас буде профільний ракурс мордочки. Яка в нас за структурою ця мордочка? Дивіться, я зроблю ось таке закруглення. Можна намалювати коло, можна просто зробити арку. Потім вигинаю її ось так вперед і закруглюю. Дивіться, у нас ось ця арка, вона не просто горизонтально, а ніби під нахилом трішки в лівий бік йде. Тут я зроблю виріз нашого ротика ось такою хвилею і дороблю нижню щелепу, тому що ось це верхня щелепа, можете ноздрю тут домалювати маленьку, а нижня щелепа має бути маленька по відношенню до верхньої, тобто ось цей проміжок в нас менший. Нижня щелепа йде прямою лінією. Якщо ми поєднаємо з цією аркою, у нас вийде одне закруглення і можна там дещічка зробити ще одне. Одне закруглення, ще одне. Уважно дивимось на нахил нижньої нашої щелепи. Якщо я прикладу ось так олівчик, ви побачите, що лінія діагональна, не горизонтально йде щелепа, а вона йде ось так по діагоналі. Далі, нам потрібно завернути тулово по відношенню до нашої голови. Тому з ось цієї точки я виведу грудочку, ніби ми малюємо морського конника зараз. Вигинаємо пузико, а ось тут зверху можемо намітити, де приблизно вигинатиметься спинка. Що в нас відбувається? Дивіться, у нас вигинається структура, але ширина тут може бути там, де шия трішки вужчою, ось тут трішки там, де пузико ширшою. І потім ми маємо завернути хвостик, дуже-дуже довгий хвостик з великим плавником. Тому дивіться, я веду зараз лінію ось сюди. Перевіряйте по відношенню до середини вашого аркуша. Ось серединка. Лінію пузика ви закруглили, не в дотик до низу аркуша. І впираєте в лінію пузика, але трішки нижче, ніж середина вашого аркуша. Хвостик має поступово звужуватися. Тому лінію спинки я веду, приближуючи до попередньої нашої лінії, але поступово. Тобто, ось тут найширше, вужче, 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 щоб не було такого, що широко, вузько, ні. Поступовий такий градієнт по розміру. І ось цей хвостик має завершуватися ось тут. Ось ці лінії верхня і нижня мають співпадати. Якщо пунктиром позначити на просвіт, рентген таки зробити, цей хвостик, ці лінії мають співпадати, щоб не виявилося, що тут хвостик впирається в пузико тут, а тут він виходить десь ось тут. Ці лінії не співпадають, а мають співпадати. Так, ці пунктирні лінії я прибираю. Далі. Тепер ми можемо закомпонувати, де у нас будуть і лапки, або почати з плавника. Давайте зробимо одну пелюстку, ніби для квіточки, з цієї сторони, ніби ми малюємо Арію, нашу русалоньку. З цієї сторони, ніби листочок, ніби ми квітку якусь малюємо. Друга пелюстка, вони мають бути схожими. А посередині ще один плавничок, але він має трішки іншу форму. Можемо зробити тут щось схоже на листочок, а тут я трішки зроблю ось такі заворотики. Трішки форма змінюється в нас. І можемо зробити якісь додаткові візерунки, тобто повторити
контур нашої пелюстки всередині ще раз, тут і тут. А тут зробити щось схоже на серденьку, наприклад, і потім вже повторити структуру нашої пелюстки. Навіть серденьку намалююсь тут. Є. На що звертаю увагу? Ось ця верхня наша пелюстка, плавничок, по відношенню до голови. Дивіться, я там, де голова, мордочка, підкладаю горизонтально, ідеально горизонтально розгорнутий олівчик. Ось ця пелюстка цього олівчика не торкається, тобто має бути місце. Висота ось цього елементу має бути менше по відношенню до висоти нашого персонажа. Перевіряйте це в себе. До краю аркушу не доходить цей елемент також. Є. Далі що ми робимо? По спинці йде плавничок. Він починається десь ось тут. Не від голови, спускаємось трішки нижче. Приблизно там, де верхівка ось цієї пелюстки в нас. І починаємо робити хвилю. Трішки правіше, ніж спинка. Поступово приближуючи і віддаляючи по відношенню до тіла. Ось таким чином. І сходимо на ні. Є. Там, де ось тут зайва лінія, я одразу її прибираю. Там, де ми хвостик не бачимо через цю хвилясту лінію. Є. Йдемо далі. А давайте ніжки знизу закомпонуємо. Дивіться, в нього різний ракурс. Тому, якщо ми першу вмальовуємо, що у нас відбувається? Ми можемо намалювати ось тут ось такий овал. Це буде ніби бедрена ділянка нашої ноги. Подивіться на нахил. Якщо середню лінію зробити, ось середня лінія, нахил цього овалу. Потім в цього овалу з лівої сторони впускаємо один бортик. І ось тут такою аркою трішки вигинаємо ще один бортик. Зайві лінії ось ці ми всі можемо прибрати, тому що ось тут у нас буде стопа. Ми закруглюємо п'ятку. Від п'ятки до внутрішньої ділянки нашого дракона має бути відстань. Сама стопа розгортається по діагоналі вверх. І це буде один пальчик, ми його закруглюємо. І ще один поряд, ми його також закруглюємо. Всі додаткові лінії, які нам не потрібні, я прибираю. Тобто ось ці всередині. І трішки бортик нашого овалу з правої сторони також. Ось ця лінія може лишитися і потрібно, щоб вона лишилася. І ось ця також. Що у нас відбувається з іншою лапкою? В нас ось тут буде ніби боковушка нашого дальнього овалу. Ніби ми повторили ось цей рух. Трішки лівіше ще раз. Тут роблю нижній бортик, ніби завертаю цей заворотик на дальньому плані тут. Але лапка прямує не по діагоналі вверх, а ніби розгорнута вниз. Тому ось тут у нас буде п'яточка і стопа спускається вниз. Тобто ось тут буде приблизно перший пальчик можемо завернути, тут буде інший. Можемо навіть три зробити в такому ракурсі. Можемо тут додати третій, можемо два лишити. Є. Цю помітку я прибираємо. Прибираю, йдемо далі. Тепер давайте зробимо ручки тут. Дивіться, приблизно там, де в нас серединка ось цієї пелюстки. Знаходимо середину і знаємо, де в нас буде плечова зона. Також ми складаємо ручки з двох елементів. Тобто, дивіться, перша ділянка, такий овал, це в нас ділянка від плеча до локтьової ділянки. А потім в нас ще один елемент, ось така трапеція, це від локтьової ділянки до зап'ястя. Зайві лінії ось тут можемо прибрати, це перша наша рука. І ось тут шматочок нашого овалу також прибираємо. Ось що у нас має лишитися. Подивіться, на що уважно. У нас верхня ділянка плечової зони і зап'ястя знаходиться на одній лінії. Тобто, якщо прикласти горизонтально олівчик, у нас ось ця зона і ось ця зона майже однакові. Щоб ось ця ділянка не вийшла у вас або занадто короткою, або занадто довгою. Перевіряйте в себе. Так, і лапка. Відводимо спочатку великий пальчик в цей бік, в правий бік. Закруглюємо. Потім ще один пальчик закруглюємо ось тут. І ще один поряд. Поєднуємо з зап'ястям. Можемо одразу промалювати коготочки. Тобто зробити ось такі крапельки. Крапелька тут з гострим кінчиком. Крапелька тут, крапелька тут. Ніби такі маленькі крапельки на кінчиках наших пальчиків, які перекривають верхівку самого пальця. За зону зап'ястя я прибираю. Друга лапка, вона йде поряд, тому ось тут зона зап'ястя трішки вища буде. Дивіться, ось перша зона зап'ястя, ця трішки лівіша і вища. І ми ніби ось цю форму ще раз повторюємо таким чином, щоб локтьова зона була на тому самому рівні. Цей локоточок, одна лінія, на одній лінії вони базуються. І тут ми впираємо в попередню ручку внутрішню ділянку,
великого пальця ми не бачимо, але тут трішки пальчик, хоча б один або декілька, можемо поряд зробити. Зону зап'ястя я також маю прибрати ось цю лінію, щоб вона не виглядала як якась прикраса або розмежування лінії. Прибираю і коготочок додаю, хоча б один, який ми бачимо. Так, тут доводжу лінію. І таку ніби водяну сферу, бульбашку намалюю над лапками нашого дракона. Так, є. Зроблю ось таку хвилю всередині, ніби там буде в нас хвиля з краплинками. Є. Тепер нам потрібно домалювати таку гриву і домалювати обличчя, звичайно, якісь додаткові маленькі елементи. Почну з ось тут. Плавні мають бути такими зубчиками, трикутничками на локцевій зоні. Така ніби корона догори дригом перегонта. Далі, тут чому робимо? Око. Давайте подивимось уважно, яке в нас за стилістикою око. Воно таке стилізоване, тому в нас буде дуже таке виразне верхнє віко. Ось воно, під нахилом. Подивіться уважно. Я малюю ось цю хвилю під таким самим нахилом, як ось ця лінія нижньої щелепи. Якщо поєднаю внутрішній кут і стрілку, ось ця лінія, подивіться, ця лінія і ця лінія, вони паралельні. Далі, тут буде трішки невеличка така вія віднітися. Тут я роблю нижнє віко, вигинаю трішки вниз. І ось тут роблю ніби в нас одна стрілка виразна велика і трішки менше ще одна. Дві стрілки. Перша верхня велика, тут трішки менше. Погляд направляю на нашу сферу, тому радужку малюю в дотик до лівої сторони нашого ока. Обов'язково дублюю верхнє віко ще раз однією лінією, але тонкішою, сильно на олівчик не тисну. Зіниця теж буде впиратися в лівий бік нашого ока, тому що погляд направлений вперед. І брова. Брова в нас буде приблизно ось тут тоненька над верхнім віком. Є. Тепер малюємо шорстку зверху. Дивіться, спочатку я зроблю основний силует, основну масу, а потім вже всередині доробляю прядки. Тобто я прядку за прядкою роблю ось такі гострі кінчики, але обов'язково міксую. Міксую що? Прядки мають відрізнятися за розміром, якась коротша, якась довша. Проміжки між прядками можуть бути різні, десь вони торкаються одна одну, десь вони знаходяться ближче, десь далі. І закріплення, тобто міксуємо, не забуваємо про те, що вони мають бути різні. Наприклад, розгортаємо прядку в інший бік. Ця заверталась вправий, ця завертається в лівий. Тут тепер відступаємо далеко, тут прядки були щільно розташовані, тепер я вирішила відступити. Вони мають бути різними. І поступово ось такі прядки спускаємо вниз. Прядки ці не мають контактувати з нашим хвостиком. Ось тут невеличке місце у нас лишається, має лишитися. Далі, ось ця лінія зубчиків переходить до лінії верхньої ділянки руки. Тобто ми спускаємо їх аж сюди. Ось так. Тут також зубчики по грудній ділянці завертаємо, міксуючи розміри. Тепер лінію животика і лінію ось тут шиї, спинки ми перебираємо, як у лева має бути в нас така грива. Тепер всередині ми маємо зробити прядки, тобто спочатку легше зробити їх від голови, ніби пелюстки від нашого контуру голови, спускаємо вниз. Теж пелюстки мають відрізнятися за нахилом, розворотом або розміром. Так, і ось так, в дотик одна до одної, як луску, але різної форми. Наприклад, це завертаю сюди, а це завертаю сюди. Прядки можна зробити в своєму розташуванні, не вдивлятися, як я кожну там по відношенню до попередньої робила. Ні. Головне, ми керуємось принципом, що вони мають відрізнятися декількома параметрами. Все, цього досить буде. Так, дивимося ще уважно, можна бульбашки зробити ще маленькі навколо, щоб така композиція була цікава. Зробити як мильні пузирі з різними розводами різних кольорів і буде дуже-дуже гарно, на мою думку. Так, є.
Тепер можемо приступати до кольорів. Всі додаткові лінії прибираємо, тобто якісь помітки, якщо лінії є ось тут, якщо ви не випадково не прибрали з'єднання там до ніжки, або якісь інші додаткові лінії у вас лишилися, ми їх обов'язково прибираємо. Нам потрібні всі холодні кольори, які тільки у вас є. Дуже круто, якщо у вас є смарагдовий, синій, блакитний, фіолетові відтінки, блакитні відтінки, всі беремо, всі, які є. Холодні. І рожеве або червоне для ока теж нам може знадобитися. З чого ми починаємо? А, ще одну лінію, давайте так. Спинку від пузика, щоб ми відокремили, отут від нижньої ділянки руки, я зроблю ось таку хвилю зараз. З цієї сторони, під ніжкою, те саме хвилястою лінією відділяю нижню ділянку від верхньої на хвостику. Ось тут можемо припинити, є. Тепер я обираю смарагдовий, ось такий відтінок. І смарагдовим відтінком я прикрию спинку і лапки. Тобто гриву не чіпляємо, обходимо, а ось тут прокриваємо. Плавничок на спинці ми теж не проходимось, там буде інший відтінок. У нас буде така монохромна ілюстрація, тобто ми використовуємо такий досить зжатий діапазон кольорів. Холодні відтінки, ніяких жовтих, помаранчевих. Дотримуємось повного спектру. Але щоб зробити об'єм, різний тон, різні відтінки, різний натиск. Так, тут є там, де рука, дивіться, нам потрібно зробити градієнт. Тут я на олівець трішки тиснула, щоб був такий насичений смарагдовий. До кінчика руки я маю цей натиск змінити, тому тут я ще можу тиснути трішки, потім пом'якшую, і ось ця вже частина лапки має бути дуже-дуже прозорою. Чому? Тому що в нас поряд дві лапки. В нас та лапка, яка на передньому плані має бути світлішою, та, яка на дальньому, темнішою. Тому ось цю лапку якраз таки ми робимо з затемненням, щоб показати плановість і від'єднати їх одна від одної. Якщо б ми зробили однаковим кольором, однаковим тоном, вони б зливалися і не було б у нас плановості. Є. Що з ніжками? Дуже схожа ситуація. Тут так само, там, де в нас ця дубка, ми трішки тиснемо. Тут ще я можу тиснути собі дозволити, бо ця зона не контактує з лапкою дальньою. А вже ось тут, на середині бедреної ділянки, я починаю зменшувати натиск на олівець. Поступово межі чіткої між натиском і нетатиском не має бути видно. Якщо ви працюєте фарбами, якщо це акварель, розводите з водичкою, розмиваєте межу, якщо це гуаш, додавайте білила. Так, і тут трішечки пальчики заверну, або знизу по стопі зроблю трішки ось так контур або об'єм. Дальня лапка в тіньовій зоні. По-перше, тут дуже сильно тисну, щоб від'єднати від ось цієї ділянки, дуже сильно тисну на олівець. Прям прокриваю без проміжків. А тут вже поступово, майже натисну. Прокриваю поки суцільно прозорим, а потім або контур, або трішки градієнтом подушечки цих пальчиків завертаю по лівій стороні таким полумісяцем. Є. Що ми тут продовжуємо робити? Градієнтом теж можете спочатку ще тиснути. Тут хвилясту лінію дотримуємося. А потім поступово. Світліше. Є. Виводимо хвостик. Що у нас на хвості? Дивіться, тут у нас має бути перехід від смарагдового до іншого відтінку, до темно-синього. Тому я беру темно-синій і починаю з цієї сторони, там де пузико у нас, робити градієнт. Тобто я вживляю цей синій, поєднуючи поступово з нашим смарагдовим. Тут у нас ось ця хвиляста лінія, її ми дотримуємося.
Тут я тисну на синій, ближче до нижньої ділянки хвостика я перестаю тиснути, щоб два кольори плавно в'їхали один в одній. А тут же знову з натиску спочатку зроблю контури. Так мені легше буде робити прокрас всередині. Можу навіть навести з натиском темно-синім ось ці всі лінії, додаткові візерунки, які ми зробили на хвостику. Серденько замалюю повністю. А тепер без натиску замалюю серединку. Або тим самим синім, або можу замінити якийсь блакитний. Але не сильно, не ось такий небесний, а трішки темніший. Навіть якщо у вас там два або лише три відтінки, ви все одно можете виконати цю ілюстрацію. Якщо немає смарагдового, можете змішати блакитний з жовтим. Колір буде дуже схожий на цей. Прокрити спочатку одним, а потім зверху іншим. Або замінити на блакитний. Або змішати зелений з блакитним. Якийсь салатовий взяти, наприклад, і змішати їх. Поекспериментувати, накладати різні відтінки на наші ділянки. Так. Трішки в мене цей візерунок збився, коли я розмальовувала, тому я трішки можу його навести. Тому що він трішки загубився. Наприклад, серединку тут я не бачу. Наводимо контури. Проміжки в мене лишаємо білесеньких всередині. За контури намагаємось не виходити, щоб все було в нас якісно зроблено. Є. Далі, що я хочу зробити. Напевно, смарагдовим світлом ще прокрию мордочку нашого дракончика. Легенько, не без натиску поки що. Натиск, якщо я буду робити, то я зроблю там, де потрібно зробити тіні, щоб голова в нас була об'ємною нашого дракона. Так, поки що так. Де ми робимо тіні? Там, де передня ділянка мордочки, ось тут. І можемо зробити там, де в нас падаюча тінь, арку завернути, падаючи тінь від гриви цієї, ось тут і ось тут. Можемо ноздрю промалювати, але всі інші елементи будуть потім ще лайном відроблятися, тому поки що можемо лишити так. Грива в нас фіолетова, тому тут можемо трішки зробити смарагдового, декілька перших прядочок лише, але потім беремо будь-який світлий фіолетовий. І прокриваємо світло-фіолетовим повністю всі-всі прядки. Так. Якщо олівчики у вас м'які, можете підкладати якусь серветку, щоб рукою не розвести цей колір по всій ілюстрації, щоб фон був чистенький. Це залежить від олівців. Якщо у нас вони акварельні або просто дуже м'які, вони можуть бруднити поверхню і вашу руку, і ви рознесете все цей колір по поверхні. Тому слідкуйте за цим. Так, прозоро фіолетовим зробила. Фіолетовим також я зроблю пузико. Можна змішати фіолетовий з блакитним світлом, але я хочу зробити саме такий. Так, і переходимо сюди. Можливо, трішки з реальним персонажем кольори не ідеально співпадають, але я вирішила, що просто буду дотримуватися холодної палітри, а трішки розташування можемо і багато це змінити. Далі, в нас не об'ємна грива зараз вийшла. Що ми можемо зробити, щоб стало краще? Я беру темно-фіолетовий, або той самий фіолетовий, але з натиском, але краще, щоб був темніший. І ось ті прядки, які знаходяться на верхньому шарі, дивіться, у нас ті, що ближче до краю, і ті, що ближче до грудочки, до обличчя. Ось ті, що ближче до краю, ми маємо затемнювати, особливо кінчики. Тобто я зроблю контур прядки і поступовий градієнт вниз. Тобто кінчик прядки найтемніший, а низ прядки буде світліший. Ось таким чином ми затемнюємо той ряд, що ближче до фону розташовується. Так. З правої сторони прядка темніша, потім поступовий градієнт. Тут затемнення. Тут також затемнення.
Є. Тепер тим самим олівцем промальовую контури всіх інших прядок, які в нас йдуть ось тут. Просто контур, без градієнту, нічого зайвого ми не домальовуємо. Головне, щоб олівчик був заточений, щоб лінії виходили тоненькі, не грубі. Є. Тепер трішки теж можемо взяти смарагдовий і трішки нижню ділянку ось цих прядок, що ближче тепер до обличчя, прокрити трішки смарагдовим. Ось так. Ці, що торкаються обличчя, знаходяться на межі з ним. Нижню ділянку трішки прокриваємо смарагдовим. Є. Тепер ось ця ділянка, там де спинка в нас, хочу прокрити ось таким світло-світло-блакитним, небесний блакитний. Поки що така утворюється холодна пляма, але вона недостатньо виразна, тому нам потрібен контур для того, щоб завершити і підкреслити все, що нам необхідно, щоб малюнок став чіткіше і виразніше. Ми вводимо тіні, по-перше, тіні, звичайно, а потім контур. Контур ми можемо зробити або чорним лайном, або чорним олівцем, або навіть простим, але м'яким олівцем, який гарно заточений, щоб лінія була тоненька. Так, спочатку доводжу плавничок. Є. Так, а спинку трішки хочу затемнювати з правої сторони, беру синій і по смарагдовому я роблю контур, і цей контур розтушовую в лівий бік трішечки. Щоб не було враження, що хвостик у нас окремо такий темний один сам по собі, трішки підкреслимо, введемо той самий відтінок ось тут, по-перше. І так само у нас виділяється контуром ось тут цей плавничок темно-синім. Тут доводжу обов'язково нижній край, не зупиняюсь на половині шляху. Тут також доводимо. По олівчику, по малюнку, з малюнку не з'їжджаємо. Синім ще можу зробити акцент трішки ось тут, щоб від'єднати пузико від дальньої ніжки ще більше. Підкреслимо темно-синім. Те саме можна зробити в локтєвій зоні дальньої руки, але трішки лише низ. Ось ці плавнички на локтєвій зоні теж світло-небесно-блакитним, як ось тут на спинці плавничок. Так і тут профарбовуємо світло. Так, є. Тепер беру я чорний лайн. І починаю наводити око. Тобто широке верхнє віко з двома стрілочками. Обережно, щоб по малюнку нічого в нас не з'їхало. Обводжу радужку обережно. Зіницю повністю можу замалювати. Радужку ми, колір для радужки підберемо зараз. Складку верхнього віка. І, звичайно, бровку. Бровка з лівої сторони трішки ширша, до правої звужується. Я обводжу повністю ось цю арку і силует обличчя. Нижню щелепу також. Ноздрю ми також можемо намітити краплинкою невеличкою. Тут, якщо потрібно, декілька перших світлих прядок можемо пройтися. Якщо у вас олівчик недостатньо виразний, ви бачите те, що у вас різниця між двома тонами невиразна, ви можете і лайном ввести хоч всі елементи. Але якщо насиченість кольору тіньової зони вас влаштовує, можете залишити без обводки. Тому що, наприклад, коли я обводжу зараз, різниця не сильна у нас утворюється, тому обводити немає сенсу. Якщо у вас різниця в тоні недостатньо темна, можете зробити ось так обводку. Так, обводка потребує ось тут
я потребую обводку, тому що коїтки не сильно у нас виразні вийшли у мене. Так, пальчики обводжу обережно. Перший, другий, коготочки. Веду вниз. Ще один пальчик. Ще один пальчик. Коїток. Є. Ось цю лінію можна навести. Пузико, тому що світло на світлим фоном трішки зливається, акцентуємо. Ніжку. Контур, особливо пальчики, тому що там, де світло блакитний, він контактує з світлим папером, трішки потрібно додати виразності. Ось цю хвилю наводимо. Знову ж таки повторюю, що або лайном, або олівчиком. Головне не сильно широким темним чорним маркером, будь ласка, щоб не вийшов контур занадто грубий. Лапку дальню вводимо. Є. Радужка в нашому оці. Радужку я пропоную зробити рожевим. Або червоним, або рожевим. Такий акцент у нас по відношенню до всіх кольорів. Око дуже має відрізнятися. Коготочки робимо темними. Тобто можете взяти або темно-фіолетовий, або темно-синій. І обережно всерединці їх промалювати. І ось ці пузирики теж, особливо ось цей. Давайте зробимо різнокольоровим. Тобто десь це буде смарагдовий, звичайно. Тут, наприклад, зробили шматочок, тут зробили шматочок. Замінили відтінок на якийсь інший, наприклад, на ось такий блакитний. Потягнули трішки вниз. Тут потягнули, поєднали. Тепер інший, наприклад, фіолетовий. Трішки додали фіолетового. Якусь краплинку можна зробити фіолетовим. А тепер темно-синім або темно-фіолетовим акцентуємо з бокової частини, щоб вона була більш об'ємна. Так. Плавненько затушовуємо всі ці кольори. Тепер ось ці бульбашки теж можна зробити по цьому принципу різнокольоровими. Можна обмежити себе 2-3 кольори. Можна залишити десь блік. Наприклад, ось так. Один відтінок. Тепер, наприклад, трішки фіолетового. Додаю, але маленьку дірочку білесеньку залишаю, щоб ці бульбашки ніби переливалися, такі блищали. Так, тут темно-фіолетовий зроблю. Тут темно-синій. Нехай вони відрізняються за розміром і за колоритом. Бульбашку ось цю трішки можна обвести, можна залишити так. Наша ілюстрація готова. Тепер чекаю на ваші результати.